Анна Показанєва стала військовослужбовицею в 14-му з перших днів війни на Сході. Її чоловік – начальник штабу розвідки бригадної артилерійської групи 25-ї окремої повітряно-десантної бригади майор Сергій Показанєв. Там же почала служити і Анна. Він – кадровий офіцер з 2007 року, брав участь в обороні Луганського аеропорту. Та у червні минулого року пішов з життя, не витримало серце. Анна мала на руках висновки медиків, що її Сергій помер внаслідок військової служби. І щойно оговталась від втрати, розпочала процедуру набуття статусу члена родини загиблого бійця зони АТО. Це було у серпні 20-го. Безпосередньо член сім'ї загиблого учасника АТО або померлого звертається до управління соцзахисту за місцем свого реєстрації, подавши заяву, довідку про безпосередню участь, висновок судмедекспертизи, якщо ми говоримо про загиблого, та якщо це померлий, то це висновок військово-лікарської комісії, в якій пов'язана смерть з воєнними діями на Сході. Здавалося б, прозора і зрозуміла процедура, допомоги фахівців не вимагає. Втім, для Анни Показанєвої цей шлях обернувся поневіряннями. Розповідає, спочатку в управлінні соцзахисту довго не могли скликати комісію для розгляду питання. Мовляв, деякі співробітники апарату у відпустках, немає кворуму. Зібралися нарешті у жовтні, але в отриманні статусу відмовили. Пояснили, немає підстав. Відповідальною особою була Вікторія Половинка, співробітниця управління соцзахисту Новомосковської райдержадміністрації. Пояснювала тим, що у нас немає війни, він не на фронті загинув, що він захищав батьківщину. Сьогодні у нас батьківщина одна, а завтра у нас батьківщина друга. Він не ветеран війни, це особа, яка займається статусом саме справами військовослужбовців і саме ветеранами війни. Втім, наша героїня не змирилася. Зверталася до голови райдержадміністрації, але теж марно. Врешті допомогли юристи правозахисної групи «Січ». Склали запити до вищих інстанцій. Лише після цього справа зрушила з місця. Перший лист був направлений у Мінсоцполітики, і він ще був отриманий до Нового року, це було у грудні. Вони проігнорували цей лист, зовсім ніяких не було. Коли вже був направлений другий лист з Мінсоцполітики, це було у лютому 2021 року, тоді вони оговталися і визвали мене для отримання цього статусу, цих посвідчень на дітей і на мене. Одне з таких військовослужбовиця отримала 4 березня. За законом, процедура має тривати не більше 2 місяців, Анні ж довелося чекати майже рік. І це не пасивне гаяння часу, а справжня боротьба за ті права та пільги, що їх чоловік здобув своїй родині, поклавши життя. Якщо ми говоримо про соцзахист, то це безпосередньо пільги на житлово-комунальні послуги. Це забезпечення санаторно-курортним лікуванням, проходженням психологічної реабілітації та навчання. На жаль, не я перша і не я остання в такій ситуації. Я вважаю, що дівчата не повинні опускати руки, йти до останнього, боротися за свої права. У кожної з нас є діти, яких треба тепер самотужки ставити на ноги. Історія Анни – ніяк не поодинокий випадок, кажуть правозахисники. І найчастіше вдовам відмовляють в наданні цього статусу з необ'єктивних причин – умовно-людський фактор. Держслужбовці можуть навмисно затягувати процедуру, зловживати своїми повноваженнями або неправильно трактувати норми законодавства. У такому разі юристам є що порадити. Однозначно, в письмовому виді витребувати відмову від управління соціального захисту. І з цією відмовою звертатися вже до Міністерства ветеранів щодо роз'яснення, чи правомірне рішення було прийнято, зі скаргами до Міністерства управління соціального захисту щодо покарання винних осіб в притягненні до відповідальності адміністративної за неправомірно прийняте рішення. Якщо вже і це не допоможе, залишається звернутися до суду. Станіслав Пивонос, Інна Шинкаренко, Олександр Наумов. Новини 9 каналу.